При прибутті на місце було встановлено, що по вулиці Першина, будинок 22, у, у віранді знаходиться тіло жінки з тілесними ушкодженнями, характерними для насильницької смерті. Значить, при подальшому огляді, в одній з кімнат було виявлено ще одне тіло жінки. Також з тілесними ушкодженнями, які характерні для насильницької смерті, в приміщенні серед загиблих було виявлено однорічного хлопчика, який став свідком трагічних подій, які мали місце в цьому будинку. І люди перевіряли в себе по сіновалах, по горах, по льохах, бо не дай Боже боялися, щоб він десь не затаївся. Вже такі дані поступили, що його зафіксували в Хмельницькому, він з дитячої карточки знімав гроші. Він пив, випивав, і ця Тетяна трошки випивала і каже, що ця мама пила. От і Я думаю, що на фоні тих п'янок, того всього, щось десь не поділили, не помирилися.